Всім привіт, друзі! Кому потрібні лічильники Гейгера-Мюллера, наприклад, СБМ-20 або інші якісь, звертайтесь. Контакти зі мною є в описі під цим відео. І телефон, месенджери, сайт, пошта, кому як зручно. Також кому потрібні дозиметри, є різні. Можемо на замовлення робити, які захочете. От. Або є фігові ось такі бюджетні дозиметри, є ще китайські, такі самі вони фігові, як і ці тери. От, а є нормальні слюдяні, оці на СБТ-10А лічильнику. Будь-які, або на діагностику, якщо вам потрібно, чи на ремонт, звертайтесь. Лічильники Гейгера, це в нас СБМ-20. Люди просили показати, як вони виглядають, зовнішній вигляд, от заодно відео зроблю. Тут у нас майже 100 штук. Кожен я буду під'єднувати до дозиметра і перевіряти, чи він робочий, перевіряти на всі види несправностей, на всі види поломок і чи є в ньому глюки, чи нема. Ну, тобто, на виробітку ще заодно і перевіримо. Кожен буду під'єднувати, на кожен треба час потратити, тому 100 штук займе досить тривалий час це відео знімати. Але ну, якщо людині потрібні справні, без глюків, без виробітки, без жодних поломок, несправностей, тоді потрібно кожен під'єднувати і перевіряти на джерелі радіації і без джерела. Обов'язково. Просто так на природній фон нема сенсу перевіряти. У мене є ящик лічильників, які просто природній фон нормально показують, міряють, підношу джерело, вони сліпі, його не бачать. Це така поломка, одна з видів поломки. Значить, це в нас СБМ-20. Ну от, дивіться, що цікавого покажу. Є в мене дуже рідкісний один, його в колекцію можна комусь з чорними цоколями по краям, бачите? Не латунними. Тут жовті, це латунь, а тут білі, не знаю який метал, можливо нержавіюча сталь або алюміній. І бакеліт, тут коричневий, тут чорний, таких з чорним цоколем ні в кого немає. Це надзвичайно рідкісний різновид СБМ-20, він в мене в одному екземплярі, можна його виставляти на аукціон навіть. А ці стандартні. Стандартні, вони мають коричневі цоколі. Зараз я вам сфокусую. От, дивіться, ось як виглядає. По краям з бакеліту коричневі цоколі, два, після них йдуть латунні контакти. І на краю капелька олова заводська, припоя, точніше, олов'яно-свинцового для пайки або для кріплення, ось тут латунь. От, і бакеліт захищає там скло. Вони зовні метал, тут різний колір буває, його анодували на заводі. Буває відтінки від дзеркального, як дзеркало білого, до темно-темно такого коричневого, жовтого. Ось це щось середнє таке. Ну от, наприклад, ці такі трошки жовтенькі. От, ці золотисті, ці кольору срібла. Ну, ці теж золотисті або кольору срібла. Ну, ще бувають світліші і темніші. Ну, в общем, різні відтінки. Так, це залежить, ну, яка партія була. Їх випускали тиражом мільярди штук. Тому що дозиметрів СССР випустив штук різних моделей мільярди, декілька мільярдів. І лічильник в кожен дозиметр йшло від 1 до 5 лічильників, в кожен дозиметр вставлявся. Плюс запасні ящиками продавав СССР в комплекті. Тому партій було надзвичайно багато. І вони відрізнялися. Ще відрізнялось ребра жорсткості. От тут ребра жорсткості посередині рівно, симетрично. В цьому здвинуті трошки до одного краю ребра жорсткості. Така ще відмінність.
Ще буває різна кількість ребер жорсткості, їх може бути 3, 4, 5, я зустрічав, от, від 3 до 5. Ну і бакеліт різного кольору, латунь або інший метал тут різного кольору, ось тут, от, ось такий, дивіться, зеркальний, як родій, кольору родія, ну як зеркало. Так. Що вам ще показати? Ще, крім це людина просила, їй потрібно саме з двома цоколями. З двома цоколями, історію трошки вам розкажу. З двома цоколями SBM-20, ну от дивіться. От вони. Ось так зближу. З двома цоколями перестали випускати їх з СССР, ну, на території Росії завод знаходиться. Єдиний, до речі, на всій планеті, де випускають лічильники Гейгера Мюллера масово на продаж. І взагалі єдиний на планеті, який СБМ-20 випускає до сьогодні, випускав. В 1992 році вони перестали, прекратили назавжди випускати з двома цоколями цей варіант лічильника. 92-й рік – це останній, коли можна знайти, зустріти цей лічильник. Тобто, самий останній рік випуску. Якщо ви бачите рік випуску і там два цоколя, це неправда, це брехня. Це хтось взяв новіший лічильник, в якому не було цоколів, просто приклеїв клеєм, любим клеєм ці цоколі. Цоколі ці можна купити в мене, я їх продаю. Ну, якщо оптом, то по одному долару за штуку. Зробити самому нереально ці цоколі, тому що це бакеліт, там всередині нитка припаяна оловом, потім тонесенька трубка з латуні товщиною 50 мікрон, капля свинцового припоя з краю, і все це ще зіштамповано, спресовано і спеціальної форми. Там є виріз спеціальний на, ну, в общем, там дуже важка форма. Повторити їх дуже важко і нерентабельно, бо це буде коштувати дорожче, ніж весь цей лічильник. Тому таке, кому потрібні цоколі для кріплення, можете в мене придбати оптом, там, скільки вам треба, там, 100 штук, 1000 штук, 2000 штук, 5000 штук, звертайтесь. Цоколі окремо. І собі можете припаяти, приклеїти їх, ну, щоб були зажими для кріплення. Або паятись на самий лічильник. От. Але перегрівати його не можна. Довго паяти не можна. Тобто швидка, холодна пайка має бути. Так. Покажу, які ще є. Це з двома цоколями. Я вам показав, бачили. Далі давайте покажу. Є ще. Після 1992 року почали випускати тільки одну модифікацію з двома, без цоколів взагалі. Зараз я вам її покажу. З одним цоколем випускали також тільки до 1992 року. Більше я їх не зустрічав ніколи. Тобто з одним цоколем і з два взагалі з будь-якою кількістю цоколів прекратили випускати в 1992 році. Це запам'ятали. А почали випускати ці лічильники, ну, тут в мене нові роки, самі останні роки випуску. Це свіжі лічильники, ну, тобто, там близько 92-го. Але самий старий, який в мене був за все життя, це СТС-5, перед цим називався такий лічильник. Він формою такий самий, різниця там в 1-2 мм в довжину, не суттєва. Матеріали інші трошки, форма така сама, ідентична. Вони почали випускатися, в мене самий старий лічильник є 1948 року. Ну, він в мене в колекції, я його не продаю, собі залишив, ну, на виставці в музеї. 1948 рік і по 1992 випускали з цокольми. Далі пішли всі безцокольні. Зараз вам їх покажу. Так, от у нас безцокольні є. От так вони виглядають. От, зараз я вам продемонструю. От беремо. Так. Ось так він виглядає. В нього той самий цоколь один, а з другої сторони його просто немає. З другої сторони анод, плюс, посередині. Цей конкретно
92-го року першого місяця. Бачите, з одним цоколем. Тобто із двома цоколями і з одним цоколем випускали до 1990 року. Це, до речі, один з останніх, які в історії випустились. Останній рік випуску. Бачите, саме свіжий, саме новенький, такий ідеальний. От, він розміром набагато менше. От можете порівняти з двома цоколями і з одним. Суттєво менше, десь на 1 см. А якщо взяти без цоколя, от в мене є без цоколя. Ось так вони виглядають. Давайте візьмемо. От, вони вже називались модель. Це вже сучасні лічильники. SBM20-1. В кінці ще -1. Почали називати, хоча не на всіх це пронумерковано. Деякі називаються просто SBM-20, на деяких взагалі нічого не писали. Ну, це від партії залежить, надписи неважливі. Головне, як він виглядає, повторити його неможливо. Так, от він, все те саме, але без цоколів, як бачите. Він коротше виходить десь на 3 сантиметри аж. Бо тут на 1 см воно це все-таки випирає. Суттєво коротший. За це їх і почали виготовляти саме такі. І дешевше, бо цоколі не потрібно. А цоколі дуже дорого виготовити. Саме такі з бакеліту, з латуні. І менший розмір. Всі хочуть компактні прилади, кишенькові. Ну от. Тому от, ось такі. Без цоколі вони випускалися з 1993 року і до сьогодні, до 2023 року, вони виготовляються кожен день, щодня, і досить популярні по всій планеті, тому що дозиметрів, яких наштампували на цих детекторах, мільярди штук. Я б сказав, навіть десятки мільярдів по всій планеті досі залишилось. Їх випускали і в Білорусі, і в Росії, і в СССР, всюди. І після розпаду СССР також випускали їх в різних країнах. Навіть в Україні, в Білій церкві, Дніпропетровськ, там завод «Еталон» і так далі. Так, ну саме дозиметри, я про дозиметри говорю. І всім потрібні ці лічильники Гейгера. Так, показав. Ось це різновид, це в нас тут є лічильники Гейгера у фользі. Для чого замотували у фольгу? У фользі лічильники Гейгера замотувались і продавались для того, щоб... От, дивіться, який гарний, зараз вам зближу, сфокусую. Це енергокомпенсаційний екран або спектрокомпенсація, хто їх хоче називає. Він, тут багато шарів дуже тонкої свинцевої фольги, ну десь може 10 витків. Тоненька товщина, я точно не міряв мікрометром, ну дуже тоненька. Свинцева фольга, чистий свинець, очищений. Він служить для того, щоб вирівняти характеристику чутливості до гамма-випромінення. Тобто, таким чином позбуваються цього ефекту, що дозиметр завишає покази або занижає при різній потужності гамма-випромінення і при гамма-квантах різних енергій. Тобто є низькоенергетична гамма, є середня енергія, як оце зі 137 на 162 кілоелектронвольта, є високі енергії, там, як калій 40 більше 1000 кілоелектронвольт і інші. Так от, для цього замотують фольгу і можете подивитися графік, як реагує на гамму цей лічильник. Ну, є в цьому один недолік. Лічильник стає повністю сліпий до бета-випромінення. От, і це велика проблема. І до низькоенергетичної гами він стає сліпий. До високих енергій гамми він тільки чутливий. Навіть середні енергії гамми там трошки зрізаються. Тобто він становиться сліпішим, але його покази більш стабільні і правильні.
От, але тільки для середніх рівнів енергії. Ну, по цезію 137 калібрується. 162 кілоелектронвольти. Тому так, якщо вам потрібна чутливість, то вам потрібен детектор лічильник СБМ-20 без фольги свинцевої. Якщо ви хочете фіксувати всі предмети, які фонять і по беті, і по гамі. А якщо вам потрібні еталону точні покази по цезію 137, тільки середні енергії і все, і тільки по гамі, тоді вам потрібен фользі, ось такий. Скільки цієї фольги намотувати, цього ніхто не знає. Це засекречена технологія в СССР, так і ніхто її не написав точно. І це можна дізнатися тільки експериментальним шляхом, вживу взявши, починаючи намотувати, отримавши ліцензію, купити контрольне джерело свіже цезію 137, знати точно його активність і на відстані еталонними точними радіометрами фіксувати покази і намотувати стільки, аж поки не буде показувати правильно при різних потужностях дози, при різних енергіях гамаквантів. Ну, експериментувати потрібно. Тому ось ці вже намотані, це з заводу, тут вже все продумано. Тут навіть в декілька шарів, тобто, ну, видно, що намотувались, видно, що вони не просто намотували як-небудь, а видно, що підбирали, калібрували і ще зверху покрили лаком це все. Оце все блискуче, що ви бачите, навіть цоколі покриті. Це покрили лаком на заводі, ці лічильники. От вони тому і блистять. От. Бачите, блискучі. Зато цей лак захищає від вологи. От. І цоколі покрили. Ну, латунь ніби відполірували. І все супер. І тут покрито тонким шаром лаку. Тобто вони не бояться тепер занурення навіть під воду. Ось такі лічильники. Про фольгу розказав. Ці, що без цоколів. Якщо ви бачите лічильник без цоколя, то це два варіанти. Або він до 92-го року виготовлення і просто цоколі відпали від старості, ну клей висихає, вони відвалюються. Або їх відламали. Так само з одним. Або це сучасні вже лічильники, які після від 1993 до 2023 року випуску. З одним цоколем не можуть бути вони новіших років. З одним цоколем перестали виготовляти в 92-му році. Тобто це неможливо зустріти лічильник вже 93-го року або новішого, свіжішого з одним цоколем. Так само не можна зустріти і з двома цоколями. От у мене ще пів ящика тут різних, кожен підписаний. Ну, роки. Які роки, по рокам посортовано в пакетах все. Підписано. От. Ну, будете знати тепер. По рокам все вам розказав, ніби як виглядає, показав. Також, кому потрібні інші лічильники Гейгера, звертайтесь. Є СБТ-10. А, ну, в принципі, всі існуючі, які є на території України, в мене є. Так, в мене повна колекція всіх різновидів. Так, по дозиметрам також є ось такі гівняні тери, ну, саме просте на планеті, от, виготовлені в Україні, їх ще в Росії виготовляють. Ну, це українські дозиметри, їх придумали, але наші бюрократи працюють на москалів, на Путіна, і вони отримують гроші росіян і дозволяють їм клепати, штампувати ці дозиметри в Росії. І пишуть на них отут замість ЕКОТЕС доза, типа друга-друга марка, але той самий дозиметр. А гроші всі йдуть власникам торгової марки ЕКОТЕС. Так, ну це, от в ньому стоїть цей самий лічильник СБМ-20. Ну це самий примітивний дозиметр. От. По чутливості він такий самий, як китайський.
там по $30 китайці їх продають. Екотест продає дорожче, ну, тому що тут є надпис «Екотест» і за бренд треба платити. Але по ефективності таке саме, як китайське. От, але по ціні десь в 20 разів дорожче через бренд, ну, торгову марку «Екотест». Так, і через те, що виготовлено не в Китаї, а в Україні. Ну як, воно виготовлено не в Україні, це в Китаї виготовлено. Ну, тобто, скоріше так, дивіться. Оця терра, всі терри, вони є там різних кольорів. Є чорна, жовта, зелена, розова, які хочете. Кольорами все це одне і то саме. Одна та сама форма, той самий корпус, пластик просто різного кольору. Де вона виготовлена? Вона виготовлена, значить, лічильник Гейгера виготовлений в СССР або в Росії. Оцей, от бачите, тут зараз стоїть, такий жовтенький, анодований, це СССР. Вони, оцей, ця тера виготовлена, ну, сучасно десь, от зараз, 2022 рік, напевно, і поставили сюди старий лічильник 1990 того року або 92-го максимум, бо потім їх перестали виготовляти отакі жовті. Далі, плата виготовлена в Китаї, приїхала з Китаю. Корпус виготовлений, ну, або в Україні, або в Китаї. Дисплей в Китаї, все інше в Китаї повністю. Тобто це Китай, змішаний з СССР, але зібраний руками українців, ой, росіянами, в Росії збирають, там бабушки сидять. Ну, тобто плату в корпус поставити, лічильник Гейгера паяльником припаяти до плати і гвинтиками це все закрутити. От так і виходить. І потім написати тут доза і продавати по всьому світу. Або написати екотест і з України відправляти. Тут так само бабушки збирають в корпус. Тобто китайську плату ложать в корпус пластиковий. Лічильник Гейгера російський, з Росії, куплений в Росії. Тобто українські гроші потрачені на війну, на підтримку війни Путіна, йдуть туди, і потім ці датчики їдуть сюди, бабушки їх паяють на цю китайську плату в корпус і продають далі по всьому світу там. Так, ну це саме слабеньке, цей датчик, лічильник Гейгера Мюллера з БМ-20, ну циліндричні металеві лічильники, тобто з металевим, майже всі металеві, без сліди. Вони самі слабкі у світі по чутливості. Вони фіксують тільки частково гамма-випромінення і частково потужне жорстке бета-випромінення. Більше нічого. А зі слюдою вже можете фіксувати альфа-бета-гамма і навіть низькі енергії бети, низькі енергії гами, так само її називають ще м'яка бета. Це означає, що є жорстка, а є м'яка. Тобто жорстка – це високі енергії бети, а м'яка – це низькі енергії бети. Або є, говорять, потужна, або слабка. Слабка бета, що це означає? Це означає, що, от, наприклад, цього шару з вазелинового скла скільного, тут слабка бета летить. Чому? Тому що з нього вилітає, ну, от, на відстані там 15 сантиметрів від нього, з нього вилітає, ну там, один електрон, тобто бета-частинка на сантиметр квадратний в хвилину. Це дуже мало, тобто потік електронів цих променів рідкий. Його мало, мало цих променів летить, бета-частинок. Тому називається слабка. А коли називають потужна бета, це означає, що ну, от, так само, при тих самих умовах, на тій самій відстані від цього шару, на 1 см квадратний, в хвилину пролітає вже 1000 бета-частинок. Це вже густий потік. Правильно це взагалі називається бета-потік високої щільності. Ну, простіше ж сказати одним словом. Або потужна, або слабка. Або жорстка, або м'яка. Тому більшість користується одним словом. Так.
Показав, екскурс вам провів. Покажу ще. Скоро випустимо новий наш продукт. Зараз проходить тести, ну і комплектуючих в Україні не всі є, потрібно їх шукати, збирати, зараз покажу. Так, от, це наш наручний годинник дозиметр-радіометр, от, маленький. Ну, це акумулятори зараз припаяв великий, будемо менше брати. Акумулятори є різні, є ось такі маленькі на 110 ампер в годину. Є побільші, такі на 400 мАч. Це не потрібна поки тимчасова плата там зарядки. Зумер. І от наш малесенький плата годиночка. Зараз він в режимі сон. Лічильник тут встановлений SBM21. Будемо встановлювати три типи лічильника. SBM10, SBM21 і C19BGM. Ось так. Саме головна задумка була, щоб він витримував ось ці температури. Від мінус 60 градусів морозу до плюс 70 градусів Цельсія жари. Ну і корпус буде фрезуватися з металу на фрезерному і токарному станках ручної роботи. З таких матеріалів як латун, бронза, дюралі-алюміній і титан. Ну, ще думали мідний, але не актуально, напевно. Ну, давайте вимкнемо. От в режимі сон був, от наш годинник. Так. От за 6 днів доза накопичена 2000, бачите, нижній світлодіод моргає, мікрорентгени, а не мілірентгени. 2272 мікрорентгена накопичена доза за 6 днів. 6D. Далі напруга на акумуляторі 4,06 вольта. Виставлений поріг спрацювання сигналізації. Ну, це щоб вимкнути. От фон зараз 14 мікрорентген в годину. Так, ну і годинник сам. От зверху клацання, коли влітають гамакванти або бета-частинки. Ну от, стараємось їх в серію випустити. Вібромоторчик є, звукова сигналізація, вібро, цифрова і звукова. Ще ліхтарик додамо в цей годинник наручний. Буде ліхтарик вбудований так само, як в годинниках Garmin. На сьогодні найкращі годинники Garmin. Ну, захищені, спортивні, такі, можна сказати, для сурових умов. Так само ці. Ну, ще версія ось такої плати буде. От, побільше розмірів, то буде більше акумуляторів, розширена версія. От. А ця менша, компактніша. Ну, кому що потрібно? Кому потрібна потужність і довший час роботи, то буде брати більшу версію. Кому потрібна компактність і менший час роботи, буде брати менше. Температури ті самі буде витримувати. Просто більше буде розміром. І буде більший акумулятор. Хоча і в цьому акумулятор, ну, на даний момент скільки там витримує, зараз скажу, десь 4 місяці цілодобової роботи 24/7 з включеною сигналізацією, звуковою, вібро, виставленим порогом в режимі сон. Десь 4 місяці роботи. Ну, ще детально вживу не протестую, бо це 4 місяці тестувати потрібно. Ну, по факту споживання таке. От на 4 місяці роботи вистачає від такого акумулятора 400 мАч, чи там 500 мАч. Десь приблизно на 4 місяці цілодобової роботи.
От, перейти в режим сон, просто зажати одночасно дві кнопки. Він в сон режим перейшов. Він працює. Якщо піднести зараз джерело, спрацює. Ну, давайте зараз піднесу. Так, от у нас в режимі сон він. Зараз піднесу джерело. Так, а сигналку я... А, увімкнув. От, і спрацювала сигналізація. От, аларм. І показує, яка потужність дози. 102 мікрорентгени в годину. Зліва загоріли світлодіод нижній, знаєш, мікрорентгени підписано. А верхній – це мілірентгени. От, працює вібрація, вібратор. Вібросигналізація звукова, світлова, от блимають ці світлодіодиці і індикатори, і цифрова. Цифри. На дисплеї букви. Ну все. Зараз заберу джерело. І можете вимкнути. От. І знову перейти в режим сон, затиснувши дві кнопки. Незручно мені одною рукою. Ну все. Більш детально потім будуть відео, ну вже є відео на YouTube-каналі Радіофобія, можете подивитися, там я більш детально розказував. Ну все, всім до нових зустрічей.